Подарунок з Америки. Одеські прикордонники знову виявили боєприпаси в морському порту. Про це повідомили у відомстві. Відомо, що заборонені речі містилися в автомобілі, який потрапив до Одеси з американського аукціону. У багажнику БМВ виявили 150 патронів різного калібру. Всі вони були вилучені. Наразі правоохоронці встановлюють, хто придбав цей автомобіль в Україні та американського власника. Зазначу, що за незаконне поводження зі зброєю передбачається покарання від 3 до 7 років позбавлення волі.